В Івано-Франківській області діє пілотний проект щодо впровадження європейського досвіду ціноутворення на лікарські засоби для лікування осіб, хворих на гіпертонічну хворобу, шляхом встановлення граничних рівнів оптово-відпускних цін із застосуванням системи відшкодування їх вартості. Згідно цього проекту, ліки гіпертонікам аптеки повинні відпускати із зазначеною знижкою, але лише за рецептом сімейного лікаря. Як нововведення працюють у сільській місцевості, продовжують дізнаватися наші кореспонденти. Бовшівська амбулаторія створена влітку цього року на базі фельдшерсько-акушерського пункту та ще до кінця не оснащена. Щодня сюди за допомогою звертається в середньому 12 гіпертоніків. Сімейного лікаря на робочому місці ми не застали. Нам повідомили, що вона у відпустці і на даний час завідуюча ФАПом сама обслуговує хворих. Людей приходить дуже багато, у нас по 12 чоловік так на прийом, а крім ще визова, дуже багато гіпертонічних хвороб тепер і серцево-судинних хвороб. Марія Омелянівна не має повноважень виписувати рецепти, тому у таких випадках допомагає Задністрянська амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Всі жителі сіл обстежені в першу чергу фельдшерами і осіб, яких виявлено підвищення артеріального тиску, оглядаються і обстежуються лікарем. По мірі можливості щомісяця, коли виїжджає лікар, вони бувають в кожному селі в Бовшеві 3 дні на тиждень, а на Демешківській раді щотижня. Мінімум раз в місяць виїжджають з кардіографом і роблять людей додаткове обстеження. У інвалідів, старших людей, то обстеження проводиться на дому. І виписуються рецепти, які даються на руки фельдшеру, щоб він міг отримати дані препарати і доставляють на дім. Далі проводиться контроль, як даний препарат впливає на людину. У селі проживає 1476 людей, включно з дітьми. З них на обліку стоїть 397 гіпертонічно-хворих, котрі, згідно пілотного проекту, тепер мають можливість купувати медпрепарати зі знижкою. Для відшкодування ліків за рецептами у Галицькому районі з державного бюджету було виділено субвенцію, що склала понад 218 тисяч гривень. Віталіна Запорожець, Андрій Українець. Новини телеканал «Раї».